Звичайно, ще мої дві сестри, ну і другі двоюрідні сестри, кож є в селі, і брати. Ну, мало вже все стало, бо багато по світу та вже й помирали. Навіть племінники дуже багато вже помирали. 17 усіх було. Все любив, дуже любив природу, дуже страшенно любив до родичів, але заодно дуже любив своє село. Казав, що такого файного села більше ніде не. Благодаттю Святого Духа і укроплення води цей свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І за тим праведною почиваю. Коли прийшлося мені жити під одною кришою з владиком з осені 2003 року, бо до того часу жив там впереді в хаті владика Джуджар. Владика рано виходив, коли я йшов дорогу, і звідає мене, ну, владика, де йдете сьогодні? Я йому говорю, він каже, я буду молитися за вас. Мені було дуже приємно, що владика мене молитвою супроводжував, що я мог там до нього зайти, поговорити. Як від мудрого старця набиратися досвіду, пізнавати історію нашої єпархії. Наталка, привіт, мені дуже приємно. Пам'ятник ділиться на життя вічне, велика вже там, у вічності, і життя земне. Нам лишив свої заповіді, дуже важливі заповіді. Три заповіді, одне правило семінаристам. Хлопці, будьте людьми, бо з нелюда священника нігде не буде. Та каже, твердив нам постійно. Ну, друга заповідь священникам, очевидно, так? Так, священникам. З вірністю і любов'ю да послужити своєму народу. Що ліпше можеш повісти священникові? Вірникам заповідь. Кілька разів чуємо від священника, від владики чуємо, що люди моліться за нас, священників. Ну і заповідь – молітися о добрих пастирях, вірникам. І правило владика. Владика не раз знав повторити у складних ситуаціях. Прощаємо і просимо прощення.